А ми продовжуємо оглядати пост-шоу проекту «Холостяк». І у цьому відео я вам розкажу таки, чи залишилися Катя і Алекс разом. І взагалі, що у них там відбулося. А ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали. За Катю чи за Сашу Мудру? Чи, може, за когось третього? Ну, в першу чергу, не можна не відмітити, що Олександра Мудра тут відмітилась. Вже всім відомо, що вона з Мариною на Гаваях, отже, вона не з Алексом, але вони спілкуються з Алексом, переписуються. А от Катерина склала свою долю ось так. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, вона поїхала у Чернівці до Люди, волейболістки, учасниці проєкту, привезла туди ще й всю свою родину, а потім поїхала на заробітки в Італію працювати моделлю. Алекс живе на Балі, займається, знову ж, нерухомістю, якимись своїми онлайн-продажами. І з Катериною вони якраз за день до війни розсталися. Катя сказала, що їй було мало піклування, мало такої якоїсь чоловічої ролі. Алекс сказав, ну, якщо переказати грубо, що вона була до нього сухаріна. Ну, Катя й на проєкті не відмічалась ініціативністю. І що цікаво, Алекс зізнався на пост-шоу, що, розстаючись з Катериною, він думав про Олександру. І ці думки теж повпливали на те, що вони з Катериною розсталися. Що, по суті, Саша їх розлучила. Десь Алекс навіть жалкує, що зробив такий вибір. А Саша, коли давала інтерв'ю, то розпиналася, як сильно Алекс помирився. То я думаю, в них ще щось може й бути, тим паче, що вони переписують. А ви, як гадаєте, напишіть у коментарях. Я ведучий Григорій Решетнік, Світлана Арифнія, як і у минулому сезоні, а також додався друг холостяка Слава Дьомін. А також серед експертів сидить Даша, учасниця 10-го сезону з Максимом Михайлюком. І все. І ясно, що в життя після проєкту, в життя всіх після проєкту вірвалася одна й та сама подія. І кожен на неї відреагував по-своєму. Юлії Кавчук подзвонив колишній хлопець, якому вона не повірила, вона спала. У Марини ноги відняло. Від страху, завмирання таке виникло. Через тиждень війни, коли Олександра зрозуміла, що це так швидко не закінчиться, вона вирішила тікати, втекла вона в США і зараз сидить з Мариною. На Гаваях. Аміна теж втекла в Британії. Тільки Аліна допомагає ЗСУ і нужденним. Звичайно, дівчата-біженки кажуть, що вони ходять на мітинги, всіляко допомагають. Ну, легко допомагати, коли ти не під ракетами. Юля сидить в Україні без світла, але вийшла на зв'язок, а її тато пішов в ЗСУ. Волонтерить і на всі руки майстер Ліза. Не повернулася на батьківщину Імар. Вікторія Варлей, чому її постійно називає Марина? Але її долю я вам розкажу пізніше, в неї дуже цікаво все склало. З початку повномасштабного вторгнення Саша Погорєлова поїхала з родиною на Західну Україну, і її батько не витримав. Проживши місяць там, все-таки вирішив піти в ЗСУ. Ну, як бачимо, в Україні лишаються ті дівчата, чиї чоловіки захищають батьківщину. Першою була розмова з Юлією Кавчук. Вона таки зустріла своє кохання, але досить нещодавно, 2 тижні тому. Вона так само живе в Дубаях, як її там, де її і залишили, так би мовити. Говорили про її самооцінку, невпевненість. Її партнер дійсно футболіст. Бразильський. І оскільки у нас у кожного одні ті самі теми в голові, то розглядали проєкт «Холостяк» з точки зору правління. Як дівчата господині дому правили. Одна була аристократкою, це про Віку Варлей, яка всіх піднімала в цій ролі, всіх робила аристократами. В Аліни була монархія, в Олександри була тиранія. І живою гостею першою прийшла Аліна, так сказати, гостею вживу. Вона розказала про досвід дитячого булінгу, як вона з ним справилася, залюблювала своїх ворогів. І так по життю вона тепер себе веде, всіх залюблює. Їй запропонували тест, і вона дійсно сподобалась Дьоміну.
Уже перестали знімати, а він сказав, що вона мені сподобалась. І у нас буде пост-шоу про стосунки після пост-шоу. Це такий жарт. А тепер про Варлей. Вона так і не повернулася до України, живе з Петром, з росіянином, але він багато років живе в Нью-Йорку. Ну-ну. Він зробив їй пропозицію. І поки Віка сиділа в США, її мама евакуювалася в Польщу. Віка їй писала щасливого листа, що вона виходить заміж. І в мене якось від Вікиного щастя якийсь неприємний осадок. Так багато зірок виїхало. Що ви взагалі відчуваєте до біженців? Чи є таке відчуття, типу, а, виїхав зрадник? Чи нема? Напишіть в коментарях, чи може ви є біженцем? Як ви себе почуваєте? Також в цьому пост-шоу було багато спогадів. Я б навіть сказала, занадто багато спогадів про те, що відбувалось на проєкті. Я ще не забула, що відбувалось на проєкті, та ще і в останньому випуску було багато цих флешбеків. Ну, Віці підказали, що в неї занадто демонстративний тип королеви, що якби вона була впевнена в собі, то їй не треба було б так це все демонструвати. І вітаємо її, що вона вийшла заміж. Дівчат чередували одна онлайн, одна вживу. І після онлайн Вікторії Варлей вживу прийшла Погорєлова, яка на початок, на жаль, цих трагічних подій була в Гостомелі за 500 метрів до аеропорту і виїжджала з-під обстрілів. Навіть організувала бізнес потім на Західній Україні, але залишилась в Україні. І я планую знімати власний проєкт. Ось його анонсик. Скажіть мені, будь ласка, ви б таке дивилися? Будь-які стосунки починаються саме зі знайомства. І сьогодні ми будемо досліджувати процес знайомства. Чи зможе він стати запорукою добрих, щасливих стосунків? Доброго дня, мене звуть Оксана, і це проєкт про знайомства, який має назву «Холостяки і холостячки». Молоді хлопці та дівчата візьмуть участь у швидких побаченнях. По 5 хвилин кожне. І якщо вони сподобаються одне одному, то пара виграє похід до ресторану. Побачення проаналізує наш експерт-психолог пані Наталія. А через місяць ми зустрінемось з нашими парами і дізнаємося, як склались у них стосунки.